Оперативна обстановка така, що війна, яка почалася сьогодні, рівно 9 років тому, 20 лютого 2014 року, і повномасштабна війна, скоро річниця буде тут, вона не припинялася жодного дня. Ворог тут щодня атакує хвилями, інколи десь перегруповується. Зараз йдуть такі знавіснілі атаки Бахмута. З трьох боків ворог намагається наступати на місто. Десь інколи його піхота підходить вже аж на околиці. Потім ми цю піхоту вибиваємо. Відбувається артилерійська атака. І так щодня. Спочатку піхотна атака, спочатку артилерійська підготовка, потім піхотна атака, атака захлибається, знову артилерійська підготовка. В місті вже практично не лишилося жодного живого будинку цивільного. Ворог цілеспрямовано знищує все в місті, цивільну інфраструктуру, приватні будинки. Тобто ситуація тут якби дуже напружена. Очевидно, якусь ціль до річниці вторгнення заявити про те, що йому вдалося чи захопити Бахмут, чи там досягти якихось інших успіхів, тому що ми інколи не розуміємо цієї логіки, коли вже по чітко прострілених нами позиціях ворог з дня на день тими самими напрямками намагається зайти в місто. Пане Юрію, а от за вашими відчуттями, це вже найвища ступінь ескалації зараз от на східному напрямку, зокрема Бахмутському, чи ворог має резерви і щось ще готує? Ворог тут застосовує абсолютно все. Крім ядерної бомби. Авіація працює ворожа, гвинтокриви ворожі працюють. Зараз дуже сильно збільшилася кількість РСЗО. Гради активно працюють, причому працюють хаотично, просто розстрілюють місто. От вони квадратами накривають, квадрат за квадратом накривають місто, потім повертаються назад, працює артилерія. Тому мені здається, що все, що в них є, на цьому напрямку вони використовують. Підтягнули резерви. Ну, є таке відчуття, що, розумієте, за цей рік Путіну немає що говорити про будь-які здобутки в цій війні. Війна програна стратегічно, ніяких оперативних цілей не досягнуто. Максимум, про що вони можуть звітувати, це якесь захоплене селище чи село, де жило до війни декілька сот людей. Тому їм, очевидно, Бахмут як більмо в оці, і вони неймовірно непропорційно великі сили кидають на його захоплення. Я так розумію, що виключно в пропагандистських цілях. Стратегічної ролі місто не відіграє, хіба єдину роль, яку ми тут відіграємо, це ми постійно знижуємо бойовий потенціал російської армії до наступу. Чим більше вони тут встрягають в боях за Бахмут, тим менше в них буде можливість цілеспрямовано вдарити на якомусь іншому напрямку. Тому сьогодні Бахмут цю функцію фортеці і м'ясорубки російської армії виконує достатньо добре. Пане Юрію, якщо говорити про фарш до бахмутської м'ясорубки, зокрема, йдеться про сили ворога, кого вони зараз скеровують на Бахмут. Ми пам'ятаємо, як кілька днів тому наші бійці буквально розмазали під вугледаром значну кількість ворожої техніки і особового складу, елітних частин морської піхоти. Відповідно, що зараз з ворогом, з його особовим складом під Бахмутом? За інформацією, яку ми маємо, на допомогу вагнерівцям, які так хизувалися своїми успішними наступальними діями і воювали в стилі царя Піра, коли будь-які їхні маленькі здобутки оберталися до них величезними жертвами, ми бачимо, що прийшли вже кадри в російські військові. Тобто збільшилася кількість і артилерії, і авіація більше працює. І ми бачимо зараз, що на нашому напрямку, там де ми тримаємо позиції, очевидно, працюють або десантники, або спецназ, бо достатньо грамотно намагаються зайти в місто. Тобто я так розумію, що вони зараз завдання, вони вже зайшли десь частково на східній околиці міста, з півночі підтискають, і зараз вони з півдня, з боку Іванівського, от там, де той знаменитий літачок, який раніше був місцем зустрічі і фотографування в Бахмуті, от десь в них є така стратегічна ціль вийти і попробувати перерізати вже не дієву трасу Костянтинівка-Бахмут. Ще раз зазначу, буквально через день такі цілеспрямовані, масовані піхотні атаки відбуваються. Якщо вони захлинаються, починає працювати артилерія. І так з дня на день. Оце якраз ви якби показуєте приблизно недалеко від того району, де тривають бої.
Пане Юрію, ще цікаво, от нерівність наших сил в технічному оснащенні і російських, от нерівність наша знизилася чи навпаки ще більше підвищилася? Ворог має і досі має приблизно п'ятикратну перевагу в артилерії. Ми чуємо, як працює його артилерія, але наша артилерія працює гучніше. Кожна зброя вимагає серйозного ставлення, серйозного підходу. От я працюю, наприклад, на американському гранатометі МК-19, і нарешті в Бахмуті мені вже дали до нього американський бронетранспортер М-113, тобто вперше за цю війну ми їздимо не на бандеромобілях, ну це тимчасово, я так розумію, але ми їздимо не на бандеромобілях. Якщо взяти російський аналог такої зброї, АГС «Пламя», АГС-17, то наша зброя стріляє далі, цільніше, має більшу вбивчу здатність. Тобто частина тих поставок, які дають нам союзники, вони, звичайно, полегшують наше життя, врятують життя солдат. І не скажу, що ситуація абсолютно вирівнялася, бо росіяни взагалі не шкодують людей. Тобто вони пруть навалою, і це найбільше те, що вражає в цій війні, що Росія взагалі ні в що не ставить людину. Вони можуть, на якихось етапах війни вони почали економити техніку, їхня піхота вже йшла без супроводу танків, бронетранспортерів. Але вони взагалі от вони намагаються цю війну перетворити в якусь божевільну бійню. Ось, зрозуміло, що ми воюємо трошки по-інакшому. Ми намагаємося, і керівництво намагається якби берегти життя солдатів, не встривати в це людиновбивство, взаємний обмін людей. Ну і та техніка, зокрема, і озброєння, яке нам надали союзники, цьому сприяють. Бо ми, наприклад, своїм гранатометом десь на відстані до 2 кілометрів здатні робити такий вогняний вал, що противник просто не може пройти, не може дійти до наших СП-шок, там перейти в бої в окопах. Тому це якби дуже важливо, сучасна хороша зброя. Пане Юрію, відповідно, ну ви згадали про гранатомети і ваша спеціалізація військова гранатометних. Хотів би вас розпитати про історію з мінометами, так? Тому що піднялась велика дискусія всередині нашої країни і за її межами, зокрема, про роботу різнопланових мінометів. Наскільки вони би придалися зараз нашим бійцям? Дивіться, війна – це така шахматка. В окопі стоять піхотинці, звичайні, які мають максимум легкі кулемети, іноді важкі. Трошки відтягнуто на декілька сотень метрів можуть стояти наші гранатомети і важкі кулемети, а за нами вже працює мінометка. І мінометка виконує достатньо важливу роль, тому що коли міномети працюють, не можуть наступати піхота. Міномет, залітаючи броньовану машину, знищує броньовану машину, тобто знищує живу силу і в укриттях. Це важлива зброя. Проблемою на цій війні є те, що ми маємо різні типи мінометів, але ще більшою проблемою є те, що ми маємо різні типи мін. Мій товариш, який в сусідньому підрозділі керує мінометкою, каже, що десь понад до 30 типів мін з різних країн ми маємо. Вони всі мають різну балістику, вони всі по-різному летять, на різну дальність летять. І тому це дуже важливо спочатку їх освоїти. Але зараз найбільшою проблемою з мінометами є брак снарядів, брак мін. Це зараз є найбільшою проблемою, яка на війні. Набоїв, очевидно, не вистачає. Ворог напирає. Якщо влітку я міг випустити спокійно до 300 гранат в день, то зараз, коли ворог навіть атакує, ми можемо випустити 30, 60. Відповідно, ми відчуваємо цей голод набоїв, його відчуває мінометка. Якщо не працює, його відчувають артилеристи, на жаль. А якщо не працює артилерія, танки, міномети, і ми не працюємо, тоді страждає українська піхота. Тоді ворог підходить під самі позиції, зав'язує ближні бої, і тоді, звичайно, втрати набагато збільшуються. Так, пане Юрію, подякуємо. Чи тебе є так, ще запитання? Я ще хотів уточнити, як зараз дають собі ради з хаймарсами, зокрема, на вашому напрямку, на Донеччині. Так доходить інформація, що у ворога регулярно щось вибухає. Зокрема, і в тому самому Донецьку. Ну і, відповідно, є розуміння, що радше всього працюють системи «Хаймарс». Але хотів би, пане Юрію, вас розпитати, наскільки ця зброя в теперішніх обставинах є доброю і, можливо, навіть оптимальною? Ця зброя є дуже доброю, тому що чим є далекобійніша зброя, чим точніша зброя, тоді ворога можна зустрічати на дальніх рубежах. Ворог не підсовується, не може атакувати, не може підвозити особовий склад. Я хаймерси бачу тільки, як вони над головою летять вночі, бо вони мають такий слід, який ні з ким не переплутаєш. Але очевидно, коли працюють хаймерси, особливо ми пам'ятаємо
коли була ситуація там з Макіївкою, і ми були на суміжній частині фронту, то на пару днів стало набагато легше. Тому що коли ворог в запіллі несе втрати, коли перервані його логістичні ланцюжки, коли нищаться його бази підвезення зброї, це дуже працює. Зараз ми так розуміємо, що ворог призвичаєся вже до відстані, на яку працюють наші хаймерси. Свої логістичні центри переніс за межу дії хаймерсів, і тому Україна потребує зброї, яка стрілятиме трошки далі. Тому що зараз ворог вже якби зрозумів, наскільки серйозна ця зброя. Росіяни дуже бояться цієї зброї, тому що їхні системи, реактивні системи залпового вогню стріляють дуже неприцільно. Вони є руйнівними теж, але стріляють дуже неточно. Вони кожен день по нас стріляють градами, але попадають виключно по цивільних об'єктах. Ну і наостанок, пане Юрію, хотів би вас розпитати про важку бронетехніку з ворожого боку і з нашого боку, тому що ми дуже багато чуємо про ближні, про піхотні бої, так, а загалом хотів би вас розпитати, наскільки активно використовується бронетехніка, так, і чи, можливо, вже надійшло певне підкріплення обіцяне? Ворог використовує бронетехніку, але боїться її використовувати, тому що знає, що в нас є серйозні системи боротьби з ним, особливо джавеліни, які стріляють до 4 кілометрів, дуже прицільно, є стугни, і величезна кількість різноманітних труб, в яких нас є, тому ворог не підходить на близьку відстань. Наші танчики працюють, поки що, звичайно, це танки українські, модернізовані, старі совєтські, Т-72, Т-64 БМ «Булат». Танкова підтримка теж дуже важлива, хоча, знову зазначу, відчувають танкісти голод снарядний, набоїв не вистачає, бо якщо танк виїжджає на позицію, то, очевидно, ні ворожа піхота, ні ворожа бронетехніка рухатися не може. Але тут ми бачимо, тут в Бахмуті є і танки, і броньована техніка, і працює українська артилерія, відповідно, чекаємо більш кращих систем. Чекаємо більш кращих систем, бо я на собі оцінив, що таке їхати на американському бронетранспортері, що таке працювати з його броні, як він працює, як безпечно діставатися до вогневої позиції, наносити вогневе враження і відходити, не боячись, що в тебе щось там прилетить. Це дає істотну перевагу. Тому сподіваюся, коли з'являться західні танки, сучасні, набагато сучасніші за російські, тоді ми зможемо реально перейти до контрнаступу.